Кольоровий, ексцентричний та концептуальний. У Хмельницькому художньому музеї відбулося відкриття виставки «Сучасний український колаж». У виставковій залі зібрали понад 30 робіт різних митців. Усі вони сучасники і частково працювали із технікою збирання образів. Адже колаж – це сучасне мистецтво швидкого реагування. Представлені на виставці роботи – частина колекції поціновувача мистецтва Олега Василенка. Мені цікавий цей напрямок, тому що він новий, незвичайний, мало хто бачив. І от тому я почав збирати. Колаж захопив Олега через його незвичність. Адже ніколи не знаєш, як митець спробує висловити свою емоцію, які матеріали задля цього використає і чи зрозуміють його. Тобто, якщо ви творча людина і у вас є бажання якимось чином свої емоції передати і зробити, передати це у реальність і зробити з цього якийсь витвір мистецтва, для цього легко підійде колаж, тобто не обов'язково мати академічну освіту. Сучасне мистецтво не потребує пояснення, його необхідно відчувати. Такої думки притримуються мистецтвознавці. І колаж є чудовим цьому підтвердженням. І от художники дійсно оповідають про те, що навколо них, чим вони хвилюються, що суто зараз їх цікавить. І тому колаж якраз допомагає зрозуміти, наскільки вони резонують у ці думки художників з нашими думками. І таким чином, можливо, співставити, як ми сприймаємо цю реальність. Переглянути виставку «Сучасний український колаж» можна протягом кількох тижнів в обласному художньому музеї.